Шановні колеги, правка номер 36 народного депутата Батенка не була врахована комітетом. Автор правки наполягає на голосуванні. Ставлю на голосування, прошу визначатися та голосувати. За 129 рішення не прийнято. Правка номер 36. Не наполягаю. Сорокова правка Макарова. Включіть, будь ласка, мікрофон. В цій статті мова йде про те, що суд постанов, постановлюючи ухвалу про передачу справи до суду першої інстанції, має наказати один суд, до підсудності якого належить вирішення спору. Моя правка полягає в тому, що треба вказати, крім випадків, коли впровадження об'єднання декілька умов, розгляд яких відносно до різних суддів. Я декілька разів казав, зараз наполягаю, справа не можна розглядатися в такому випадку, коли зазначено декілька умов, і справа може бути віднесена до різних юрисдикцій. Тому правка, яку вказала, необхідна, бо інакше суд не зможе розділити справу на дві або на три і направити зразу три різних суди позовну заяву, які об'єднані декілька умов. Дана правка була відхилена, була врахована інша правка депутата Власова.